спрацьовував. Так, ну що, тоді все, можемо починати. Гадаю, що хто не приєднається з нових. Всіх вітаю ще раз. А почнемо тоді, да, з того, як змінити аватарку скретчику. Дивіться, значить, якщо ви вже зареєструвалися, от, ну, наприклад, да, зайшли на сайт, і ви вже зареєстровані на сайті. А тикаємо на свій аккаунт. Ось ця кнопочка тут. Справа зверху. Ось вона. Тикаємо на цю штуку, натискаємо профіль. Давайте ще раз, оця штучка. На цю штуку тикаємо профіль. От, і у нас є, ну, відкривається менюшка нашого профілю. Тепер у нас тут є ось наша аватарка кота. Ми просто на неї тикаємо. А, ой, не на неї прямо, а ось на цю кнопочку маленьку, де написано «Change». Ого, ось тут тикаємо. Ну і можемо тут поставити якусь там фотографію, наприклад, ось так, там машинка є з нашою. Тикаю Enter. А, дивіться, да, тут є якесь обмеження по картинкам. Коротше, тут не всі картинки проходять. А, ну окей, в цілому тоді суть ви зрозуміли. Тикаємо клавішу Change. На кнопочку Change і обираємо якусь картинку, яка вам подобається. Угу. О, да, і тут можна обрати також опис, не обрати, додати опис, те, над чим ви працюєте, тут є ваші проекти, це чудово. А, да, до речі, я там просив скинути інструкцію на канал, як створювати аккаунт та як викладати свої проекти. А ви бачили цю інструкцію? Угу, да, будь ласка. А ваш цей проєкт TikTok, Тоя, TikTok, він опублікований? А, публікував, я можу зараз навіть посилання скинути, зараз навіть скинути. А... Це не подобається. Зараз я на вас підпишуся. Добре, так, зараз я скину посилання. Да, і хтось підняв руку, да, будь ласка. А, в мене просто не відкрився цей файл, де ви кидали, як цей, як можна поділитися. Ага, не відкривається цей файл. Окей, нема проблем. Я зараз покажу прямо зараз, мабуть. Це не проблема. А, да, давайте покажу. Значить, я вам говорю, не треба так робити длинні картинки, то вона у вас буде дуже погана. Та не гарно. Ой, вибач, я трошки тебе щось погано почув, Демір. Краще не використовувати длинні картинки, то вони будуть гарні, не дуже погано виглядати. А, ну це так, так. А, так, да, давайте зараз я секундочку кину посилання на цих розтиканулика. Так, раз, кину. Так, як я Демір обіцяв, кинув посилання на квест кинулка. Тепер давайте я покажу, як викладати свої проекти ще раз, якщо у когось інструкція відкрилася. Дивіться, заходимо на сайт скретчу. Зараз у мене закриється верхня панелька зуму, і я це зроблю. Ну, зум, давай, надійся. Тут зумає верхня панелька, і вона чомусь мені це перекриває, а кудись пересунути, я її чую. Капець, ладно. А, заходите на оцей сайт. Значить, сайт зі скретчиком. Ось він. А, якщо у вас вже є аккаунт, то можете натиснути створити. Так? Ось, будь ласка, в нас відкрився скретчик. Я тут додамо якийсь код. Наприклад, нехай наш кіт там переміститься на 30 кроків вперед. Ось все, ми розробили якусь програму. А що ми робимо тепер? Ми можемо обрати і назву. Дивіться, якщо ви вже зареєстровані, у вас буде декілька нових кнопочок тут у верхньому меню. А по-перше, це таке поле, де ви можете обрати назву своєї гри. Ось таке текстове маленьке поле. А тут я можу обрати назву програми, наприклад. Simple Program. Все, обрали назву, і отут є кнопочка поділитися.
у цій кнопочці може бути якийсь інший текст, але суть у тому, що вона буде оранжевенькою, і вона буде знаходитися біля ось цього поля з назвою. От тикаємо на цю кнопочку поділитися. От все. Тепер мій проєкт вже є на сайті. Я можу сюди додати, ну, вказівка – це інструкція, як грати. І можу додати якісь замітки. От. Тут я можу обрати назву. Наприклад, не знаю, хочу я змінити назву програми. Я ось можу в цьому полі змінити, і все, змінюю автоматично переписку. Так, тут можна також додавати навіть коментарі до проєктів один одного. І тепер як їм поділитися? А, отут знизу є. От бачите, знизу є така кнопочка. Угу, так, так, Дамір. Нічого, я знаю ці ось сердечки та зірочки. Якщо на них нажати, то тому, хто зробив це автору проєкту, прийде повідомлення на його скреч-чат, як там, не знаю, як це сказати, скреч-повідомлення. І там буде написано, якомусь там користувачу скреч сподобався ваш проєкт. Ага, прикольно, це треба на оце сердечко написати, так? Так, або якщо коментар написати, це ж буде. Я зараз можу вам скобу показати. Прикольно, давай. Давай зараз спробувати. Зараз я відкрию. А, добре. Так, і давайте тоді, да, допоясню, як поділитися посиланням. Отут знизу, бачите, де в нас лайки, зірочки. Зірочка – це, типу, зберегти проєкт у, ну, до себе у аккаунт, так? Да? Тут є кнопочка «Copy link». Вона чомусь не перекладена на українську мову. Вона залишилася англійською. Ну, перекладається це як скопіювати посилання. Ми тикаємо на цю кнопочку. І отут у нас є два типи посилань. От на це нижнє ми просто не звертаємо уваги, це воно нам не потрібно. Ми натискаємо оцю верхню кнопочку «Copy link». Тобто нам потрібно це посилання. От натиснув. Все, воно в нас скопіювало. Тепер, наприклад, якщо я хочу поділитися цим посиланням десь, я заходжу туди, де хочу поділитися посиланням, тикаю правою клавішою миші, правою, тик, і тут є кнопочка «Вставити». Вставляю. Натискаю Enter зараз, і у вас тепер є посилання на цей проєкт. А, так, і підняла руку Настя, да, будь ласка, Настя, слухаю. А ось в мене це зовсім ніяк не появляється. Я змогла відкрити ось таку ж програмку, але біля Unshare, як у вас тут написано, в мене немає не додати в студію, не Copy link. Ага, а якісь кнопочки інші, можливо, є? Чи, типу, тут взагалі пусто? Ні. Ага, пусто. Так, окей, це цікаво. Так, ну давайте я зайду в якийсь інший проєкт, можливо, у мене теж був такий баг. Зараз. Може, Настя не увійшла? Вона то створила аккаунт, але не увійшла. А все одно, начебто, якщо навіть аккаунту немає, то можна скопіювати посилання. Окей, Настя, а можна, будь ласка, включити презентацію екрану, якщо тобі зручно, і показати, так, як це виглядає, щоб я тобі дякую. Я ось дякую. А демонстрацію екрану мені безпечно включили. А, все, я вибачаю, зараз я поверну цю функцію. Так. Зараз на секундочку, вибачте, будь ласка, я поверну цю функцію, бачу, постійно збувається. Такс. Я настройки. Це, начебто дав дозвіл. Можете вмикати. Так, є. Дивлюся зараз. Ось я зараз. Ось я війшла. Ось. Ага, все, бачу. Так, я зрозумів. Дивіться. Потрібно, ну, тут скретчик вам говорить, що вам потрібно підтвердити свій імейл. От. Значить, як це працює? Вам потрібно зайти на свою пошту, ну, наприклад,
можна бути просто... Я пам'ятаю, там зараз, я якщо знайду, через декілька годин, я пам'ятаю навіть, як їх... Ну щось, в мене приходило повідомлення, там в них така... почта не дуже схожа. Така звичайна. Вона називається... Ага, були житті проблеми, так у вас? Дивно, бо у мене не було такого повідомлення, щоб я щось підтвердив. А, ну, дивіться, я вам тоді дам просто інструкцію в загальному. Якщо ви не... Це no reply, там воно підписано. No reply. Ось, що до мірку, будь ласка, трошки погано. Воно підписано, це повідомлення, як no reply. Ага, зрозумів, так. Тобто, це треба зайти, дивіться, треба зайти, по-перше, на пошту свою, а, ну, на ту, з якої ви реєструвалися. Так, там на пошті буде лист від Scratch. Ні-ні, це буде окрема програмка. Ось моя пошта. Ага, ось, дивіться, треба... Ага, тільки мені здається, воно трошки неправильно друковано, але це нічого. Дивіться, я в загальному дам інструкцію, бо це зараз буде досить складно пояснити. Потрібно зайти на оцю пошту. Значить, для цього можна зайти на сайт, який називається Gmail. Gmail.com. Ось цей сайт, я його виключатив. Значить, на цьому сайтику вам потрібно зайти на свою пошту, тобто треба її ввести і ввести до неї пароль. А коли ви це введете, у вас відкриються ваші повідомлення. Там буде повідомлення від Scratch, от Демір написав, що вона називається No Reply. Ну, воно буде підписано, що воно надіслане від Scratch. Да? От, ну, якось так воно буде підписано. Ви на це повідомлення заходите, там буде якесь посилання. Ну, там буде щось написано, типу... Ой, вибачте. Типу, натисніть, щоб для підтвердження свого імейлу. А ви на цю кнопочку тикаєте, імейл у вас підтвердиться. Ну, тут, дивіться, я можу... викласти інструкцію якби окремо, як це зробити, ну, попросити, щоб такого. А можете попросити, наприклад, у батьків допомоги. Я гадаю, ну, в цілому, вони мають допомогти з електронною поштою. Бо електронною поштою ми часто користуємося. Да, не думав, що виникне така проблема. Дякую, Настя, да, можеш вимикати презентацію екрану, я зрозумів. Як вам буде краще? Щоб я виклав інструкцію, як підтверджувати свій імейл у скретчику. Давайте цей викладати. Зробити інструкцію, так? Добре. Так. Добре. Я зроблю інструкцію, попрошу, щоб її тоді виклав без проблем. А якщо що, ну, інструкцію я зможу зробити, мабуть, або сьогодні ввечері, або там завтра. А, ну, тобто на тижнику. Постараються викласти, я сподіваюся. А якщо хочете, ну, вже швидко зробити, можете попросити мого батьків, щоб вони зайшли вам на пошту і тикнули на посилання. Я гадаю, що вони зможуть допомогти. Але інструкція також буде. Добре, то прошу. Добре, можете тоді вимикати демонстрацію екрану. Дякую. Зараз. Угу. Да, щось така дивна проблема якась виникла. А зараз воно як хоче. Що не виходить вам купити демонстрацію? О, все, чудово. Так, дякую, Настя. Вибачаю за такі проблеми. Щось скретчик. Скретчик дуже багато всього просить, щоб зареєструватися в ньому. Да, але якщо ви підтвердите ваші мейли, то у вас з'явиться отака, ну, дві кнопочки, натискаєте copy link, оцю кнопочку, копіюєте посилання, ну, і потім його скидаєте. Добре. Інструкцію вам надійшла.
О, давайте подивимося, якісь повідомлення в мене з'явилися. О, Даміру подобалася моя гра. Дякую, Дамір. Дають як. Дякую. Так, ну добре. Тоді давайте переходити до гри, власне. А, так, зараз тільки мені потрібно відкрити те, що ми говорили вже. А, так, Кирило, да, будь ласка. А, у мене є питання насчет гри. Ось у мене я поїхав, просто коли я граю, типу, я просто не встиг доробити трошки, коли закінчився урок, то коли я просто їду, і у мене дерева становляться просто в ступор, коли вони границі косаються. Просто вони зупиняються. Дивна проблема. Окей, давайте тоді зараз переглянемо код. Ну, можеш також, наприклад, вімкнути демонстрацію екрану, я подивлюся на код. Ну, і добре, я зараз покажу. Зараз включу камеру просто. Проблем. Так. Добре. Так, зараз. Переключаю сторону. Ось. Я ось їду, наприклад. І отак ось все. А, зрозумів. Так, можете, будь ласка, показати код, код для дерева? Так, ну у мене тут... добре, я покажу зараз. Так, ось він. Так, зараз я тебе тільки закріплю на екрані. Так, ага, дякую. Так, дивлюся. Значить, ми переміщуємося так, добре. А якщо значення Y дорівнює 228, то це мінус 258. Так. Давай думати. Значить, можеш там, де мінус 228, наприклад, поставити число мінус 170. Ну так, для прикладу. Добре, зараз зробимо. Мінус 170, так. А, да, наприклад, мінус 170. А, і там знизу одразу є командочка перемістити в х мінус 178, у мінус 49. Бо там потрібно... ні, це дуже знизу, трошки зверху. Да, ось це. Там, де у, постав, будь ласка, наприклад, число 170, наприклад. Добре. Ой, не то? Так, ось. Угу. Тепер можеш пробувати вмикати. Добре. Якщо не спрацює, то буде ще одна. Ні, не спрацювало. Поки. А можеш, будь ласка, показати, що там вийшло? Так, ось. Ну, в принципі, воно просто там застряло. Зараз спочатку. Ось навіть як це у нас перше дерево, ну воно просто любі два дерева, і вони обоє застріють там. А, окей, тоді буде план Б. А, будь ласка, переведи камеру на код. Ага, дякую. І от дивися, там, де у тебе є умова, якщо у тебе в зеленій рамочці стоїть значення Y дорівнює 170, ну, мінус 170. Так. А, спробуй оце значення Y вийняти з цієї рамочки, постав його десь у стороні. Дякую. А тепер, а, да, просто його десь, дякую. І тепер оцю штучку, шестикутничок зелений, можеш просто видалити. Ось так ось. Угу, да, можеш його десь так поставити. А тепер можеш, будь ласка, зайти у скретчику, у вкладку, бож зараз скажу, як ця вкладка називається, вкладку оператора. Так, єс, є. І обери там такий самий зелений шестикутничок, але зі значком менше. Це така галочка, зараз я у чаті. Я знаю. Ось такий? А, так, давай. Так, да, чудово. А тепер ось у цей вільний кругляшок перемісти, будь ласка, оце значення ефік. Добре. І тепер там, де 50, встав цифру мінус 170. Добре, зараз. Мінус 170. Так, є. Ну тепер
має наче спрацювати. Якщо не спрацює, то ми зараз подивимося більш глибше. Так. О, так, спрацювало. Дякую вам велике. Не за що, не за що звертатися. Я потім трошки детальніше поясню цю помилку, що вона така. Так, давайте повернемо ситуацію екрану. Готово. Так, значить, у мене, на жаль, випадково видалося та гра, яку ми робили минулого разу, тому я її зараз дуже швиденько поверну. Значить, що ми зробили минулого разу? Давайте записати скетч. Так, зараз буквально одна секундочка. Все, давайте я прям тут, мабуть, от напишу. Значить, що ми зробили минулого разу? Так, у нас була змінна, яка називається, швидкість. Ми на початку програми надавали і значення. Так, потім у нас був цикл завжди. Да, це я зараз поверну дуже швидко код програми, який нам ще був до цього, бо він у мене видалився випадково по моїй правилі. Так, тепер, якщо в нас було натиснуто клавішу стрілка вгору, то ми, що ми робили? Ми збільшували нашу швидкість. Змінити швидкість, наприклад, на 0.1. Так, а якщо у нас була натиснута стрілка вниз, то ми змінювали швидкість на мінус. Чудово. Так, і тепер вход для дерев у нас був наступний. Значить, ну, в цілому ми вже пояснювали, тому не будемо так на вході дерев особливо зупинятися. Так, дивимося, як це все працює. Ага, ой, тут тільки зі змінами трохи наплутано. Тут швидкість і. Де ж? Тут. Так, і оце дерево продублюємо. Так. 56-15, 56-15. Ой-ой-ой. -56-115. Так, камінчик ми поки що проберемо. Так, супер. Давайте я оці зміни видалю, які нам вже не потрібні. Значить, код програми у нас виглядав приблизно наступним чином. Значить, була машинка. Вона могла збільшувати швидкість і зменшувати. А сьогодні я хотів би зробити так, щоб наша машинка, ну, рухалася більш-менш реалістично. А зараз ми розглянемо, що таке рухатися реалістично. Значить, ось у мене є презентація. Бачите презентацію, так? PowerPoint. Так. Чудово, дякую. Значить, зараз ми швиденько деякі теоретичні аспекти розглянемо того, як нам зробити рух автомобіля більш реальним. А перед цим я хотів би більш детально розглянути, що таке координатна, бо ми на цьому насправді ніколи детально не зупинялися. Так, значить, що таке координатна площина? Це фактично штучка, яка дозволяє нам визначити положення певного об'єкта у просторі. Значить, дуже по-простому. Якщо у нас є певний простір, наприклад, не знаю, що там, стіл, да? І нам треба визначити на цьому об'єкті положення інших об'єктів, то ми можемо розбити весь простір на велику кількість кліточок. Ось, наприклад, як ось тут показано, тут, правда, картинка трошки замилилася чомусь. Але тут видно, да? Велику кількість кліточок. Ось ми розбили простір на велику кількість клітинок. Ось у нас вийшла координатна площина. Тобто це в нас просто набір клітинок. А кожна клітиночка, ось тут на координатній площині, вона має певну координату. Що таке координата? Це фактично два числа. Перше число – це номер стрічки, у якій знаходиться ця клітиночка. Ось. А друга цифрочка – це номер колоночки. Ось. Оці два числа, вони утворюють координату. І по цим двом числам ми можемо чітко встановити положення об'єкту на координатній площині, зараз потримуємося з цим.
От чому ми на цьому акцентуємо увагу? Бо ми насправді дуже вже багато разів використовували цю штуку на практиці, і координатні площини дуже часто використовуються в іграх, ну, зокрема, в спичках. Так? А також вони використовуються у різних інших науках, там географія, фізика, економіка, математика дуже часто використовує координатні площини, тому буде корисно в них більш детально розібратися. Так, тепер давайте спробуємо визначити положення деяких об'єктів у координатній площині. Так? Тут у презентації координатна площина трошки замилена, тому я її перемістив сюди у пей. Тут вона виглядає трошки приємніше. Значить, у нас є певний простір. Він складається із клітиночок. Тепер нам треба пронумерувати кожен топчик і кожну стрічечку. Наприклад, давайте пронумеруємо спочатку стрічки. Оця стрічечка, я її назву цифрочкою 1. Оцю стрічку двічку. Потім буде третя йти стрічка, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Так само ми нумеруємо тепер колоночки. Оце в нас перша колоночка, да? Ми її позначимо цифрочку 1. Оце друга колоночка, значимо цифру 2. Потім буде йти колонка 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Тепер визначаємо координати певного об'єкта. Наприклад, визначимо координату цього дерева. Значить, ми вже казали, що координата – це два числа. Це стрічка, по якій знаходиться об'єкт, і стовбець. Топчик. Я отак сокращенно позначу. Значить, у якому... По якій стрічці в нас знаходиться дерево? Бачимо, що воно знаходиться у четвертій стрічці. Чудово. І позначимо стовпчик, в якому знаходиться об'єкт. Стовпчик у нас 10. Ось все. Ми отримали координату цього дерева. 4, 10. От ми можемо навіть отак у рядочок написати. А можна я скажу інші координати, будь ласка? Так, да, давайте потренуємося. Давайте, наприклад, назвемо координати цього яблучка. Можна я спробую? Звісно, так. Стрічка восьма, стовпчик другий. Ага, чудово. Стрічка восьма, стовпчик другий. Так, молодець, Настя, чудово. Це визначило правильно. Молодець. А давайте тепер спробуємо визначити координати цього компуктора. Які у нього будуть координати? 11, 12. Супер, молодець, Настя. 11, 12. Чудово. Так. Добренько. Координати навчилися ми визначати. Як по координаті, наприклад, встановити положення об'єкту? Давайте я намалюю якийсь інший об'єкт, як, наприклад, точку ось тут. Да? І скажу, наприклад, що цієї точки... координата 10, 8. А тепер я видалю цю точку. Чик, її більше немає. Але координата її залишилася. Ось це 10, 8. Як нам тепер встановити, де була ця точка у координатній площині? Це дуже просто. Ми шукаємо спочатку стрічку, по якій знаходився об'єкт, ось 10. А потім шукаємо стовпчик. Це 8. От, пробили отак дві лінії. І ось тут на перетині двох ліній у нас і знаходилася наша точка, наш об'єкт. Ось таким чином по координації ми можемо встановити положення об'єкта. Так, ну що, зрозуміло приблизно, в чому ідея цих координатних площин? Так. Чудово, чудово, дякую. Так, всім іншим також зрозуміло, Данір, Кирило. Так. Чудово. В принципі, я і знав. Ага, чудово, да. Ну, так, це таке поняття, да, воно зустрічається іноді у програмуванні, та й у інших штуках. Тому добре, що ви це знаєте, це чудово. Тоді нам буде легше. От, а тут, на цьому слайдику, да, ми перейдемо далі, на цьому слайдику зображена вже координатна площина, яка вже досить часто використовується у математиці. Значить, у чому її ідея? Зверніть увагу, що у цій координатній площині у нас вже будуть координати мати не оці квадратики,
так на квадратики, а оці точечки, які створені на передній лінії. Ось координати будуть мати оці точки. Ми потім конкретніше поговоримо, чому так зручніше. Чому зручніше казати, що не квадратики мають координати, а саме оці точечки. От. Значить, ми беремо все це поле із клітиночок. І центральну клітиночку у цьому полі ми позначаємо цифрочкою 0. Да? Тобто ця точка вона буде знаходитися якби у нульовій стрічці і у нульовій колоночці. Тобто, давайте позначимо. Оце в нас синенько позначено нульову стрічку. Да? Вона проходить прямо посередині мапи. А це в нас буде нульова колоночка. Вона також проходить посередині. Чудово. А тепер ми будемо позначати всі стрічки, які знаходяться вище нашої нульової, певним, ну, звичайним додатнім числом. Наприклад, оце в нас буде стрічка 1. Ми її назвали одиничкою. Це в нас буде стрічка 2. Це буде трієчка, це четвірочка і так далі. От. Ну, зверніть увагу, що чим вище ми йдемо, чим вище знаходиться стрічка, тим більше число буде відображати цю стрічку. А якщо ми підемо вниз, наприклад, ось сюди, то тут логіка буде тією ж самою, але до числа ми будемо додавати мінус. Тобто ці стрічки, які знаходяться нижче нульової, вони будуть ще позначені додатково значком мінус. Оце буде мінус, стрічка мінус 1. Це буде стрічка мінус 2. Це буде стрічка мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. Там? Тобто, чим ми, нижче ми йдемо, тим більшим стає оце число без значку мінус. От, значок мінус, їм часто позначають рух у оберненому напрямку. Там? Тобто, це мінус, якому ми позначаємо, що ми йдемо не вверх, а ми йдемо у протилежному напрямку, тобто вниз. От. Так, ну, а як же бути з рухом вправо-вліво. Дивіться, всі колоночки, які будуть у нас знаходитися правіше від нульової, ось вони, також будуть позначатися звичайними додатніми числами. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Але якщо ми будемо рухатися у оберненому напрямку вліво, то тоді в нас стрічки будуть, не стрічки, колонки, будуть нумеруватися тими ж самими числами, але зі значком мінус. Чікс, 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 чікс. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і так далі. А як ви гадаєте, для чого так собі ускладнювати життя, вводити оці незрозумілі числа зі знаком мінус? Навіщо ставити початок нашої, ну, початок нашої координатної площини у центр? Як ви гадаєте, які у вас будуть ідеї? Чому так буде крутіше? Думаю, тому що це так у них та усіх. Ой, вибач, будь ласка, я трошки не почув останнє слово. Я думаю, що так у них та усіх. Добре, але дивіться, якщо я, наприклад, просто буду позначати отак, клітиночки, тобто стовпчики, стрічки, просто цифрочками знизу вверх, от, то в цілому я також позначу всі клітиночки. Тобто всі клітинки помістяться, будуть мати координати. От, тоді, навіщо нам потрібно так заморочуватися? Так, ну що, допомогти можливо трошки? Ой, в мене, здається, є одна смішна трошки ідея. Ага, давайте. Для того, щоб, ну, немає для цього простої такого пояснення, це просто тому, що так потрібно і нічого не можна змінити. Просто так повинно вивчити. В цілому відповідь правильна. Того. Можете просто да, так запам'ятати, що саме так у нас будуть нумеруватися клітинки. Але насправді відповідь тут є. Дивіться, в чому вона полягає.
Якщо я буду просто нумерувати, ну давайте я повернуся до тієї координатної площини, яка в нас була, ось там. Якщо я буду просто нумерувати, брати клітиночки оці, то дивіться, що вийде. У мене вийшло номери оцих стрічок від 1 до 12. Да? Тобто кожна стрічка нумерується одним числом від 1 до 12. Кожен стовбець також нумерується одним числом від 1 до 12. Але, наприклад, якщо у мене клітинок стане набагато більше. Наприклад, у мене стрічок буде 1 мільйон. 1 мільйон, да? І стовпців буде також 1 мільйон. Ось так. То дивіться, що тоді вийде. У мене перша стрічка буде також позначена цифрочкою 1, друга цифрочкою 2 і так далі. А остання стрічка буде позначена цифрою мільйон. Тобто кожна стрічка буде мати, ну, не мати координат, вона буде позначена числом від 1 до мільйона. І те ж саме можна сказати про колоночку. Тобто ось у нас іде колонка 1, ось у нас іде колонка 2, 3. Остання колонка буде мати номер мільйон. Тобто кожна колонка буде мати координату від 1 до мільйона. От. А якщо я, наприклад, візьму і додам ще більшу кількість стрічок і колонок. Наприклад, тепер в мене кількість колонок і стрічок збільшиться у 1000 раз. І у нас буде мільярд колонок. Вау, величезне число. Тоді у нас буде от стільки можливих номерів для стрічок і колонок. І тепер можете уявити собі, що буде, якщо в нас на такому полі, да, з мільярду клітинок, треба знайти координату якоїсь середньої клітинки. Ну, якщо клітинка знаходиться посередині, то вона буде знаходитися приблизно там у 500 мільйонній стрічці. Ось так. І буде знаходитися приблизно там у 500 мільйонному стовпці. От. Два величезних числа позначають координату клітинки, яка знаходиться просто посередині. От. Але якщо ми підемо трошки по-іншому, якщо ми позначимо ось цю середню стрічку як нульову і середній стовбець як нульовий, то тоді дивіться, якщо у нас так само на нашому полі буде 1 мільярд клітинок, то вони вже будуть мати координати. Від, ну, скажімо так, кожна, як вона називається, кожна клітинка, вона, кожен стовбець, кожна стрічка, вона буде позначена числом від мінус там 500 мільйонів до 500 мільйонів. Ну, числа в нас трошки зменшилися, так? Тобто в нас фактично кількість стрічок і стовпців залишилися тією самою, але числа, які презентують ось ці номери стрічок та колонок, вони стали менш. Ну, ще краще це видно на такому більш маленькому прикладі. Наприклад, на цьому покажу, так? Давайте я, я ось покажу. Ось тут, наприклад, якщо ми пронумеруємо ось цей середній стовпець як нульовий, то дивіться, це у нас буде стрічка номер 1, це буде стрічка номер 2, це 3, це 4, це 5, 6, 7. Це буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Наприклад, з колонкою я можу зробити те ж саме. Оце в мене буде колоночка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Дивіться, у нас номер кожного стовпця і кожної колонки це просто число із одного знаку. Просто один значок. Тому нам стає, скажімо так, легше записувати координати, бо координати стають меншим числом. А якщо ми, наприклад, нумерували стовпці клітинкою так по порядку, то в нас уже координата могла стати двоцифровим числом.
і нам вже для презентації певної координати знадобилося дві цифри записати. А це більше роботи. Зрозуміло, так? Наприклад, ми візьмемо якусь оцю крайню точку, у якої координати 12-12. Для запису координати цієї точки у такій системі координат нам треба записати 4 цифри. А у цій та ж сама клітинка буде мати координати мінус 5-6. Мінус 5-6. Ми записали всього 2 цифри. Тобто те, що ми розташували нульову стрічку посередині і нульову колонку посередині, зменшило, скажімо так, кількість знаків потенційно, які нам знадобилися для запису певного номеру клітинки, для певного номеру стовпця або стрічки. Ну, сподіваюся, зрозуміло. А так, підняла руку ще Настя. Да, будь ласка, слухай. Настя, сподіваюся, ще тут. Ой, так, вибачте. Так, я думаю, що до тих великих чисел нас просто не пустять. У нас є якийсь полон, на якому, ну, так, не один стовпчик, а там, думаю, десь 500 або ще більше. І тому, ну, в нас є трошки... Це, ну, багато на клітинок і стовпчиків, але все одно є якесь закінчення цих великів ваших. Угу. Так. Якщо ми говоримо про координатну площину, то в математиці, наприклад, координатна площина – це щось нескінченно велике. Ну, але ми в математику заглиблюватися не будемо, звісно. Ми з вами займаємось програмуванням. І у програмування завжди програмна площина, вона має певні обмежені розміри. Так, справді. Наприклад, у скретчику розміри координатної площини – це 500 стрічок, 500 стрічок і 500 колоночок. От. Тому так, вона, координатна площина, вона дійсно обмежена за розміром. Так, дякую. От. Я буду сподіватися, що більш-менш зрозуміло, для чого ми розташовуємо цю середню стрічку, середню стовпчик посередину. Тобто, коротше кажучи, щоб записувати просто менші числа як координати певних клітин. Можете так собі запитати. Ну, приблизно. Так, сподіваюся, це зрозуміло. Можемо йти далі, так? Так. Чудово, дякую. Так, а тепер, і ще одне, да, навіщо нам знадобилося розташовувати оці стрічки і стовпчики посередині нульові. Дивіться, ми маємо змогу на координатній площині не лише позначати певними номерами стрічки, там, стовпчики, ми маємо в цілому змогу позначити певний напрям. Да? Якщо ми розташуємо ось так стрічки і стовпчики, наприклад. Я можу сказати, що все, що знаходиться, наприклад, вище, ніж ця синя лінія, це напрямок 1, наприклад. А все, що знаходиться правіше, ніж рожева лінія, це напрямок 2. Все, що знаходиться нижче синьої лінії, це напрямок 3, ну і тут напрямок 4. От, тобто ми не просто розбиваємо наше поле, ну там ігрове або просто нашу мапу, на певні клітиночки. А ми ще й визначаємо на ній напрямок. От. Це буває дуже корисно, якщо ми описуємо рухи об'єкту. Ну, але ми на цьому зупинятися прямо так детально не будемо. От. Де ми можемо знайти використання оцих напрямків і координатних площин? Найочевидніший приклад – це звичайні географічні мапи. Значить, якщо ми візьмемо мапу, да, розглянемо її, то кожна точка на мапі, вона буде мати певну довготу і певну широту. Да, це два таких числа. Також два числа. І от за цими двома числами ми можемо на мапі визначати координати будь-яких об'єктів і можемо за цими координатами, ну, встановити певні об'єкти. Можете зайти навіть у Google Maps, да, там показані ці координати, довгота і широта.
дуже цікаво подивитися. От, значить, також на мапах, ну, позначають сторони світу, так? Іноді важливо знати сторону світу, куди ми рухаємося. І на мапах вони також є. Значить, напрямок ось цей, так, називають напрямком на північ, або, ну, ось так, сокращають двома буквами ПН. Оце напрямок назвемо схід. Оце напрямок назвемо південь будово, і оце напрямок захід. От я їх так сократив, бо двома буквами це все. От, таким чином, маючи сторону світу, ми можемо, наприклад, сказати, в якому напрямку ми рухаємося. Я рухаюся на північ, я рухаюся на захід. Або, наприклад, є такі певні середні напрямки. Наприклад, ми можемо рухатися одночасно на південь і на схід. Тобто якось ось так, по діагональці. Тоді ми рухаємося на південний схід. Або ось так, наприклад, можемо рухатися. Тоді ми рухаємося одночасно на північ і на захід. Це буде північний захід. От. Ну, те, де ви можете з цим зустрітися, це, наприклад, я не знаю, у банальному Майнкрафті. У Майнкрафті кожен блок має певну координату. Ця координата – це три числа. От. Чому три? Тому що у Майнкрафті блок, він може знаходитися ще на певній висоті. Так? Тобто може, наприклад, бути якийсь камінець, який знаходиться знизу, і, наприклад, не знаю, якийсь блок піска, який знаходиться зверху. От, тобто ми використовуємо... Діаманти під землею? Ну, взагалі-то там нема діамантів, там є алмази і ізумруди. Це максимум. Максимум. А дахи селяни вгорі. О, так, так. От гарна аналогія. Тобто от у нас алмазики, наприклад, знаходяться знизу, а там жителі ходять зверху. От і для цього нам потрібно ще третє число позначити. Тобто, ну, давайте так по-простому розкажемо. Значить, у Майнкрафтику, як і в реальному світі, ми нашу мапу ділимо не просто на клітиночки, а на кубики. Кубик – це тривимірна клітиночка. Ну, це щось типу кубіка Рубіка, да? Наприклад, мапа в Майнкрафті складається з кубиків. Значить, кожен кубик, він має певне положення по висоті. Там, як високо він знаходиться. Там на нульовій висоті десь у нас там знаходиться бедрок, там десь трошки вище знаходяться алмазики, потім ще вище там залізо, уголь, ще вище там камінці і земель. От, нам треба знати також не просто як високо знаходиться об'єкт, так? А як він знаходиться ось тут на, ну, скажімо так, на плоскій мапі, так? Тобто, скажімо так, ось ця тривимірна мапа – це набір із отаких от маленьких площинок. Так? І воно так нашаровується один на один. От, якщо ми розглянемо якусь окрему ось цю площинку, то це буде також якийсь квадратик, і ми його також можемо розбити на клітиночки. Оце кожна клітиночка, вона може матиме певну координату по трічечці і по ступу. Тобто, реально, наприклад, у Майнкрафті координати це три числа. Ну, як і у реальному світі. От, можете подивитися, там, зайти у гру, подивитися координати, так, дуже цікаво. А, так, і Крило підняв руку, да, слухай, будь ласка. У мене питання, ось, у нас же ж буде гра, ну, типу, гоночка. Ми там будемо робити, типу, кінець? Чи вона буде все-таки безкінченна, нескінченна? Як ви захочете. Ми самі будемо створювати правила, як ви захочете. Я трошки тут у своїй грі зробив трошки разнообразие, типу. Типу, якісь нові об'єкти додав? Чи я додав так, я додав зверху надпись «Завдання доїхати до заправки», наприклад. І внизу, типу, спідометри, там написано 50 макс, ну, типу, максимум. А, вау, прикольно. І коли я просто не знайшов в скретчі завдання зупинитися, тому я
набрав таке число секунд, яке я навіть не знаю. І навіть уявити собі не можу. Максимум, коротше говоря, секунд. І поставив. І буду просто легше включити заново, чим дочекатися, поки всі ці секунди пройдуть. Супер, Крило, молодець. Я тебе вітаю. Цікаве таке доповнення. Чудово. І великий молодець. Дякую. Так. Ну що, ми тоді зараз перейдемо також до гри, яку ми зробимо власне. Я хотів ще розглянути таке поняття більш точно як переміщення і швидкість. От дивіться, коли ми ворожилися вже знаннями про те, що таке координатна площина, ми можемо описати, як об'єкт, наприклад, переміщується. Вони ж нестатні. От, наприклад, є машинка. Да? В неї положення ізначально ось таке, вона знаходиться в якійсь нижній стрічечці і у цій колонці. От. Але, наприклад, ця машинка рухається, і ось через певний час вона опинилася ось тут вже у якійсь верхній клітці. Да? І ось вона якось вже змінила це положення своє, вона якось перейшла. Я довго тормозити треба. Що таке я? Доки заторможу вже кудись. Ой, Дамір, вибач, будь ласка, я тебе погано трошки почув. Можеш, будь ласка, машина в мене дуже-дуже довго. Це тормозить, в мене... Там була 70 чимось, та я дуже довго тормозив. Ага, зрозумів. А якщо довго тормозить машинка, можеш, наприклад, це пройду. Так, що можна зробити? Можна, наприклад, перейти у скрипт машинки і сказати, що якщо ми натискаємо стрілку вниз, то у нас буде змінюватися швидкість на якесь велике число, наприклад, мінус 2, мінус 3, щось таке. І тоді машинка буде тормозити швидше. Так, я тоді виденько закінчу з презентацією. Дивіться, значить, ось у нас є машинка, да? Повторюся. Вона була у одному положенні, перейшла у інше. Ось, скажімо так, та відстань, да? Яку вона пройшла, рухаючись, це є переміщення. Тобто це зміна положення цієї машинки у нашій координатній площині. А швидкість – це те, наскільки швидко ця машинка змінила положення. Тобто можна, наприклад, приїхати від цієї клітки сюди за одну годину, там як равлик їхати, а можна приїхати оцю відстань там за одну хвилину. Тобто оце є швидкість. Да? Зрозуміло, що швидкість, якщо ми приїхали за одну хвилину... Можна я розкажу невеличкий лайфхак? Якщо зажимати клавішу вверх, вгору та клавішу вниз, то тоді ви будете їхати на однаковій швидкості завжди. Та ви можете залишити свою машину, пити там, не знаю, пити чай та залишити свою машину, а вона буде їхати собі. А, прикольно, прикольно. Так, Дамір, якщо просто надати їй якусь швидкість і пустити, то вона просто буде завжди їхати на одній швидкості. Треба знову нажимати стрілку вгору. До речі, ми зараз теж на це попрацюємо. Що, виправимо, що ли? Ми зараз робимо так, що швидкість у нас буде зменшуватися часом, але в цілому, так. Да, у нас швидкість залишається таку саму, але можемо, так, да, затиснути дві клавіші і клас, машина йде з однієї швидкості. Окей. Ну, цей лайфхак буде працювати дуже добре, ще трошки пізніше. Зараз ми подивимося. А так, я ще підняла руку Настя. Да, будь ласка, Настя, слухав. Я хотіла сказати, Кирило, увійди, будь ласка, у скречі, у кривач. Можете, будь ласка, відкрити скречі, я забула назву того пані і... Яке? В скречі керування, і там, і там повинно бути зупинити все. А, так, спам'ятав. Дякую, дякую велике. Будь ласка. А, дякую, Настя, дякую. Так, так, да, я знайшов, дякую. Супер, чудово. Дякую, Настя. Так, з тим. Давайте швиденько розглянемо цю штуку і підемо вже дороблювати гру. Значить, швидкість, да? Це наскільки швидко у нас положення машинки наше змінилося. Наприклад,
Як можна проілюструвати швидкість? От у нас є дві машинки. Зелена, зелененька і синенька. Вони в нас просто стоять і вирішили поганяти, да, на швидкість. І, наприклад, через одну секунду в нас оця машинка зелена, вона опинилася в цій точці, а синенька ось. Да? От дивіться, рухалися ці дві машинки одну секунду. Всього одну секунду. Але зелена машинка пройшла всього 3 клітинки, а синенька машинка, вона пройшла в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинки. Нічому, 5 клітинки. Чудово. От, значить, бачимо, що зелена машинка, вона пройшла менше кількість клітинок, ніж синя, а рухалися вони обидві всього одну секунду. Значить, ось ця синенька машинка, вона рухалася з більшою швидкістю. Ну так, приблизно. А у яких величинах вимірюється швидкість? Значить, ми говоримо, що за одну секунду машинка, наприклад, синя, проїхала 5 клітинок. Можемо цю фразу скоротити до 5 клітинок за секунду. Тобто машинка проїхала 5 клітинок за секунду. А фізики оце слово «за» замінили на слеш. І вийшло просто 5 клітинок слеш секунд. От, ну, щоб написати постійно дві букви, простіше просто поставити палку. А, і сюди замість клітинок можна підставляти будь-яку одиницю довжини, сюди замість секунди можна підставляти будь-яку одиницю часу. Наприклад, якщо я поставлю 5 метрів за секунду, ось так, 5 метрів за секунду. Фізики, як правило, сокращають метри до букви М, а секунди до букви С. То що тоді виходить? Що, наприклад, якщо це швидкість машини, то машина пройшла 5 метрів за одну секунду. Тобто, от все за 5 метрів, її положення змінилося на 5 метрів. Можна, наприклад, поставити якісь інші величини. Наприклад, 5 кілометрів за годину. Тоді, якщо це швидкість автомобіля, то він пройшов 5 кілометрів, проходить 5 кілометрів за одну годину. Або, наприклад, 5000 метрів за одну годину. Ось так. Тобто швидкість – це те, скільки ми пройшли одиницю довжини за одиницю часу. Якщо по-простому, і якщо більш офіційно. Так, а тепер про відносність руху хотів ще трошки поговорити, те, що ми так використали у грі. Значить, дивіться, якщо задати рух одного тіла відносно двох різних тіл, то цей рух буде виглядати зовсім по-різному. Наприклад, якщо я стою біля дерева, от оце я такий смішний, стою біля дерева і дивлюся на те, як машинка червона рухається вперед, то я буду бачити, що вона рухається просто по прямій. І з якою швидкістю машинка ця рухається? Тобто, точніше кажучи, куди вона рухається, в якому напрямку? Вона рухається просто туди вверх. Да? Тобто, я стоячи ось тут, дивлячись на машинку ось так, буду так, думати, що вона йде так, зліва направо. От. А якщо я, наприклад, сиджу у зеленій машинці, тут, я водій зеленої тачки, то машина для мене все, що рухається прямо, але тепер вона рухається вже, ну, якби не справа, не ліво, да? Як я, як у випадку, коли я став біля дерева. А вона вже рухається, якби, назад відносно мене. Тобто от я йду за кермом. От назустріч мені йде машинка. Вона наближається, потім проїхала назад. Я потім дивлюся, а вона вже десь ззаду. Тобто тепер, якщо я буду здати рух цієї червоної машини відносно себе, у зеленій машині, то червона машина вже йде назад. Да? Тобто, раніше вона їхала вперед, а тепер чомусь їде назад. Це окей. Тому що якщо роздати рух відносно різних тіл, то цей рух буде різним. А якщо, наприклад, я буду горобцем, і я буду літати десь зверху, да, над машинами, то для мене машини вже будуть рухатися не по прямій, а вже будуть рухатися якось по кривій. Да?
Ну, наприклад, давайте так. Припустимо, що я стою ось тут, біля дерева. І в мене червона машинка їде просто по прямій. Так? І траєкторія руху, траєкторія, да, це, скажімо, так, уявна лінія, по якій рухається машинка. Це просто пряма лінія. А ще якщо я їду у зеленій машинці тепер і десь ось тут повертаю праворуч, да? То давайте уявимо собі ситуацію. Я сиджу за кермом автомобіля, я повертаю праворуч. Ось назустріч мені їде автомобіль. Але як я буду його бачити? Як я буду бачити його рух? Він буде рухатися тепер для мене не прямо, не прямо, а він буде рухатися якби так наліво, да? Тобто я повертаю вправо, а він їде, цей червоний автомобіль, одночасно і вперед, і він кудись уходить відносно мене вліво. Тобто він удаляється. Да? Я буду розуміти, що він рухається просто прямо, тому що я рухаюся право. Але по факту, що я буду бачити, це те, що автомобільчик рухається якби по діагоналі. Тобто він і наближується з одного боку, і з іншого боку трошки рухається вліво, тому що я рухаюся вправо. Так, я сподіваюся, цією темою трошки зрозуміло. Як вам, зрозуміло чи? Так. Чудо. Дякую. Так. Дякую, Дамір. Ну, це все, що ви будете розглядати. А як ми, ну, у школі ми доводимо, як ми це використали у грі, ми зробили так, що в нас рухається не машинка, а просто дерево рухається. Дерево рухається відносно автомобіля. Ось у нас є два дерева. Замість того, щоб заставити машинку рухатися вперед, ми машинку заставляємо стояти на місці, а рухаємо дерева назад. От. І таким чином у нас складається відчуття, що ми якби самі рухаємося вперед. А, так, да, Настя, будь ласка, слухаю. А можна зробити якось так, щоб закінчення було якимось таким, як будто ось ти зараз їдеш по якійсь там трасі, і потім, наприклад, там після там 5 або 7 там хвилин, то тебе з'являється яка-небудь там який-небудь там домик або ще щось таке. І гра зупиняється і говорить, наприклад, там, молодець, гра закінчена, ти приїхав. Давайте спробуємо це організувати. Це а можна сказати, я колись бачив таке гонки, там спочатку гонка, а потім в кінці там був такий як рейтинг гравців, які колись до тебе грали, такий те. Яке в тебе місце? Як це взагалі зробити? Не знаю, що розумієш, що це буде дуже-дуже складно. Ой, так, з рейтингом це трошки складно, тому що в чому проблема рейтингу? Нам треба десь брати інформацію про те, що інші гравці грали, отримали якісь рахунки. А наскільки я знаю, це можливо зробити у скретчику навіть, щоб у нас десь оці дані зберігалися. Але, якщо чесно, ніколи це не користувався сам у скретчику. Але я до наступного разу подивлюся, навіть спробуємо, можливо, щось зробити. Дякую. Спробуємо щось зробити. Так, і да, давайте тепер вже переходити, ну, непосередньо до гри. Значить, що ми маємо організувати для більш реалістичного руху автомобіля у нашій грі? Він вже, типу, непогано рухається. Але в чому його є проблема, цього автомобіля? По-перше, у нас швидкість змінюється постійно однаково. Що я маю на увазі? От якщо ви їдете в автомобілі, то якщо ви, наприклад, тільки стартуєте на ньому, в автомобілі, то швидкість автомобіля росте дуже швидко. Але, наприклад, якщо ви розігналися вже до певної швидкості, то набирати швидкість стає складніше, складніше і складніше. Як це можна намалювати? Давайте це виберемо. Це позначають, як правило, з допомогою графіків, але щоб не взагалі було це у графіки, ми просто розглянемо певні цифрички. Наприклад, до 60 км за годину автомобіль може розігнатися там за, не знаю, там, 3 секунди, а вже до 100 км за годину, наприклад, за 8 секунд. Так? Тобто нам, щоб набрати перші 60 км, знадобилося менше часу, щоб набрати інші 40 км. Тобто, чим більша в нас швидкість, тим складніше нам стає її набирати. Да? А якщо ми вже набираємо швидкість більше, ніж 100 км за годину, то
то розгон вже іде досить тяжко, так, якщо автомобіль звичайний. Тому ми можемо розробити якусь таку механіку, щоб зробити рух нашого автомобіля більш реалістичним. Звісно, описується це досить складно. Ну, я маю на увазі, це описується більше з допомогою математики, але ми можемо базово якось зробити все це, що ми описали. Наприклад, давайте будемо змінювати швидкість тут відносно нашої текущої швидкості. Кирило, будь ласка, слухаю. Можна просто не паритись і зробити якусь органічну швидкість якусь там. Ага, так, да, ми до цього також дійдемо, але я маю на увазі, що ми коли розганяємося, все одно у нас швидкість набирається по-різному. Але от, з максимальною швидкістю дуже класна ідея, ми зараз також зробимо. Дякую, Кирило. Зараз це також зробимо. Значить, давайте, наприклад, якщо в нас натиснута стрілка вгору, то ми будемо дивитися, яка в нас швидкість. Наприклад, якщо в нас швидкість менше, ніж 8, або менше, ніж 6, наприклад, да, то ми будемо змінювати швидкість на 0,4, да, на якусь велику величину. А інакше, якщо швидкість вже більше, ніж 6, то ми будемо змінювати її все на 0,1. Чудово, значить, це ми додали. Тепер можемо зробити це ж саме для заднього руху. Значить, рух назад, він описується з допомогою від'ємних чисел. Від'ємні числа, можливо, деякі вже розглядали у школі, можливо, деякі ні. Ми розглянемо тільки один аспект, тільки один нюансик від'ємних чисел. Від'ємне число – це просто число зі знаком мінус. Там мінус 1, мінус 2, мінус 3. Це такий цікавий тип чисел. Ви з ним познайомитеся потім на школі. А можете, будь ласка, поставити код машинки? Так, да, звісно, будь ласка. Дякую. Ви з від'ємними числами познайомитеся вже трошки пізніше, але є суть у чому. Зараз я швиденько у пін зайду. Чим більше оце число виходить, яке стоїть після значку мінус, тим меншим насправді буде число. Тобто, якщо я беру, наприклад, два звичайні числа, 2 і 3, то більшим, ну, тут досить очевидно, да, як знайти більше число, більшим тут буде трієчка. Але якщо я поставлю перед цими числами знаки мінус, то тут вже логіка міняється. Тут навпаки, чим більше це число після знаку мінус, тим насправді воно є меншим. Тому тут мінус двійка буде менше, ніж мінус трійка. От. А з цим більш детально ви познайомитеся вже у середній школі. А Настя, да, будь ласка, слухаю. Я хотіла сказати, що як можна зробити швидкість. А, будь ласка. Можна взяти із операторів ось такий там, де більше, менше або дорівнює. Угу. Там взяти, наприклад, там менше або більше, там поставити з керування, здається. А якщо якщо і поставити ось цю штучку, і ось сюди додати швидкість, ну, слово швидкість і змінено. І потім сказати, що якщо швидкість така, то, то зробити то змінити швидкість на, наприклад, там на 1 або 2, або ще щось таке. А ви вже це зробили. Так, у нас приблизно такий самий код виходить. Так, це правильно. Дякую, Настя, молодець. Чудово. Це така, ну, трошки складно, можливо, зрозуміти це все з першого разу, але, ну, в цілому зімітували ми рух таку реальну автомобіля. Давайте подивимося, що в нас буде. Значить, якщо в нас швидкість буде менше, ніж 6, от якщо ми будемо рухатися вперед, то швидкість ми будемо набирати досить швидко. Да? От, бачите, я один так дуже швидко разочок натиснув на
стрілочку вгору, у мене швидкість змінилася 0,4. Ще раз натисну, вже 0,8. Ще раз 1,2. Ще раз 1,6. Тобто, бачите, з кожним моментом часу у мене швидкість змінюється на 0,4. Давайте збільшу швидкість до 6. Тепер я тикаю на цю кнопочку вверх, і у мене вже швидкість змінюється всього на 0,1. Тобто ми зробили такий більш-менш реалістичний рух. Те ж саме з рухом назад. Ми швидкість до мінус 3 набираємо досить швидко. Ну, тобто, дивіться, у нас швидкість буде так само зростати, якщо ми рухаємося назад. Оце число, да, яке стоїть після знаку мінус, воно буде зростати. Але просто перед ним буде знак мінус. І от, допоки воно не зросте до мінус 3, ми будемо досить швидко змінювати швидкість. Ми будемо змінювати на мінус 0,4. А можете, будь ласка, поставити ще раз код машинки, бо в мене щось не так, і хочу перевірити. Так, да, будь ласка, будь ласка. Так, ну, коротше, так. Логіка руху назад така сама, як і логіка руху вперед. Якщо швидкість в нас невелика, ми змінюємо її швидко, якщо велика, то вже більш повільно. Так, добре. Я тоді потихеньку піду пояснювати далі. Якщо що, то можете дописувати це все. Ага, да, Настя, будь ласка, да, слухаю. А можна там, наприклад, якесь завдання зробити, заняття зробити з ось цим з цією штучкою зараз? Наприклад, там зробити музикальне щось або ще щось. Мені там дуже подобається. Ну, бачите, тут є музика. Ось те таке. Цікаво. Ага, так, цікаво. Це у мене на увазі на цьому зняті хочете зняти, так? Так, спробувати зробити там який-небудь концерт, щоб танцювали або була музика, або ще щось таке. Ага, добре. Давайте я наступний раз таке підготую без проблем. Подивлюся потім дуже детально. Або ще цікаво це малювання та текст у мові. Ага, ось тут малювання, так? Угу. Текст у мові. Я з вами, коли все-таки знайду помилку в своєму спреченню, чому я не можу копіювати посилання, то я б могла б з вами поділитися своїм екраном і показати, що я робила в цьому олівці. А, добре. О, давайте, до речі, да, в кінці уроку, якщо ти хочеш, Настя, можеш показати, да, проекти. Так, добре. Чудово. Ми зараз трошки зробимо автомобільщик, і тоді я покажу. Я буду дуже радий. Все, дякую. Щось я про це одразу не подумав. Так, окей. А, я згадав, боже. Чому я про це одразу не подумав? Тому що у нас же були якісь тоді проблеми з демонстрацією екрану. Але тепер наче все добре. Окей. Тоді буду радий подивитися. Якщо що, можете також продемонструвати інші свої проєкти, які ви робили, буде так дуже цікаво подивитися. Так, а ми дуже швидко доробимо автомобільчик. Значить, що треба ще додати? Все, у нас тепер є більш-менш реальний рух. Тепер, як казав Кирило, додамо йому обмеження швидкості. Так, ну, що можна сказати? Ага, да, Кирило, будь ласка, слухаю. У вас, скоріше, не вийде, у мене також. Я просто взяв, напевно, я неправильно зробив. Я зупинив, поставив оцю умову, що швидкість дорівнює, наприклад, 50, і зупинити все, я підставив його в кінець, і воно просто не працює. Чомусь. У мене так. Ага, добре, да, дивіться, чому. Дивіться, чому воно не працює, тому що нам потрібно, ну, наприклад, я зроблю обмеження швидкості 12, да? Зараз ми це трошки покращимо, ще цей код. Нам треба перевіряти цю умову на максимальну швидкість, якщо до того, як ми її збільшимо. І ви трошки неправильно зробили, якщо швидкість дорівнює, правильніше було б. Якщо швидкість дорівнює стільки, то зупинити все, наприклад. Ой, да-да-да, я вибачаюсь, тут, да, я трошки натукнув зі значком, але тут знак дорівнює, він
не дуже підійде. Я зараз також поясню чому, а от значок менше. Ой, господи, менше. Так, щось я вже туплю, да, це правильно. Це не піде. Можна сказати так, дивіться, ми будемо збільшувати швидкість, якщо в нас швидкість менша за певну порогу. Давайте спробуємо це повернути. Наприклад, максимальна швидкість у нас дуже зменшується. Так, тепер я беру умову якщо. Звісно, не дуже гарний код виходить. І в цілому ми можемо цю умову помістити прямо сюди. От на самий верх. От перед цим натиском кнопочок. Прямо після завжди. Давайте поглянемо, що в нас вийде. Все, чудово, все вийшло. У нас машинка тепер має якусь максимальну швидкість. Ось давайте через чікс. Я буду натискати кнопочку вверх. Чік. Натискаюсь, машина їде, їде, їде. Ось я ще тримаю кнопку і все, вона вже не їде. Супер. Так, але тепер нам що потрібно зробити? Нам потрібно, ну, мабуть, краще зробити навіть ось так. Обернути, щоб було простіше. Ось цю умову, що якщо стрілка вгору натисне, то ось цю умову обмеження максимальної швидкості. Давайте перевіримо. Так, чудово. Чому так буде краще? Тому що виходить так, що якщо б у нас ось всі ці дві умови про натиски клавіш були повернені у цю умову, то якщо швидкість у нас була більше за 12, то ми б не змогли затормозити, тому що ми б не відслідковували нажаття на клавіші. Давайте поглянемо, як я тисну на клавішу вверх. Так, у мене також така проблема, як проекспериментував, і просто у мене дісталося до швидкості 50, і все повністю зупинилося. Я не можу не затормозити нічого. Так. Виключити. Те ж саме, так. Да. А от якщо ми обернемо тільки цю перевірку натиску на клавіші, оцю умову, що якщо швидкість менша за максимальну, то тоді це змінюється. Тому що от я досяг максимальної швидкості 12, і я можу затормозити. Хай. Тепер ми можемо те ж саме, те ж обмеження додати для максимальної швидкості руху задніх ходу. Значить, якщо у нас швидкість назад буде, наприклад, більша за мінус 7. Тобто мінус 7 – це максимальна швидкість руху назад. То тоді ми будемо відслідковувати це нажаття на клавішу. Так, я так роблю. X. Ось так. Багато умов походить, але зате все працює. Чудово. Розігнався до максимальної швидкості, більше не йде. Тепер я торможу, їду назад, і все, у мене тільки до мінусами швидкість знижається. Це чудово працює. Чому тут можна використовувати знаки більше та менше? Це, краще, чому краще не використовувати при порівнянні саме у цьому випадку знак більше, знак дорівнює? Да? Чому я не можу сказати, наприклад, що якщо швидкість дорівнює 12? Це питання, воно є таким досить фундаментальним у програмуванні. Діло в тому, що, дивіться, швидкість – це число з комою. Так, якщо ми поглянемо, то швидкість – це число, кома і ще число. Це називається дробне число. Але діло в тому, що комп'ютер не може чітко порівнювати два дробових числа, тобто два числа з комою. І, наприклад, може так вийти, у програмуванні таке часто буває, у більш професійних програмах, що я візьму, наприклад, число 11,1 і ще одне таке саме число, я захочу їх порівняти. І начебто ці числа однакові, да? Тобто у мене 11 до коми, одиничка після коми, двох чисел. Начебто вони однакові. Але насправді ні. Комп'ютер їх сприймає як різні числа. Це не однакові. Тому для порівняння таких чисел, як правило, використовують знаки більше або менше. У скретчику ця проблема, вона є трошки менш суттєвою. Тому що якщо поглянути, наприклад, на швидкість, то вона в цілому завжди буде досягати 12. Ну, тому що ми в якийсь момент часу будемо просто збільшувати її на 0,1. Таким чином вона в якийсь момент досягне 12. Але може вийти так,
що у якийсь момент часу у нас швидкість все ж таки перешагне за 12, і тоді у нас умова не спрацює, ми все одно будемо збільшувати швидкість. Ну, так, дуже, дуже кратко пояснив. Кирило ще підняв руку, будь ласка, Кирило, так, слухаю. А як зробити так, щоб можна було б зупинитися, ну, там, коли ми їдемо вперед? Вперед? Все равно... Давайте спробуємо. Ми от розганяємося, я тисну клавішу вперед, а потім я тисну клавішу назад, і все, у нас швидкість почнеться. Тобто це як торт. А ну я зараз спробую. Ми можемо навіть додати якусь клавішу сюди. Давайте навіть додамо, яка буде, ну, прям зупиняти нас до нульової швидкості. Давайте спробуємо. Або у мене поглянути... не виходить, у мене все одно залишається такий же. Ну, все одно не можу затормозити, я маю на увазі. Тобто, ось ти досягаєш певної швидкості, наприклад, там 8,7. Ти знаєш клавішу назад, а швидкість не змінюється, так? Все одно 8. Ну, так? Це коли я виходжу до максимальної швидкості. Тоді так. Тоді уважно перевір умову. Значить, ось ця умова, що швидкість менша за максимальну, у ній має бути тільки ця перевірка натиску на клавішу стрілка. А оця перевірка на натиснення клавіші вниз у нас має бути вже окремо. Да, тобто це дуже важливо. Цей порядок умов. Ми можемо в цілому створити навіть трошки кращі умови, якщо ми згадаємо, що таке логічні оператори. Ми можемо у одну умову об'єднати у декілька. Ось таким чином. І тепер у нас умова трошки сократилася. Тобто оці оператори і або вони використані для того, щоб ми змогли об'єднати одну умову. Ось, я об'єднав одну у дві, тепер у мене умова виглядає трошечки гарніше. Те ж саме і тут. Я можу ось тут замість двох умов написати одну. Ось так. І мій код вже виглядає трошки симпатичніше, бо немає цієї купи умов. Давайте тепер поглянемо, що вийшло. Що швидкість автомобіля змінюється. Так, все, вона доходить до максимальної, більше не змінюється. І тормозити я також. Чудово. Так, і Кирило ще підняв руку, да, будь ласка, Кирило. Можете, будь ласка, почекати зараз. Я там не зробив просто... Отам, де якщо швидкість більше, ніж мінус 7, і так далі. Зараз я це роблю. А можна сказати? А в мене ось швидкість 12. 12 та все, далі в мене не йде. Так повинно йти? Так. Це ми ось 12-ку. Ми додали максимальну швидкість руху. Ми можемо її змінити і рухатися, наприклад, швидше. От. Тобто, суть в чому, після оцих 12 наша швидкість більше не буде зростати, це максимум, який ми можемо вижити з нашого автомобіля. А от. Де треба переписати? Ось тут. Якщо швидкість менша певного значення, ми можемо додати свою максимальну швидкість. Або навіть можемо так зробити. Ми вже з вами знаємо зміни. Ми можемо створити змінну максимальна швидкість. Ось так. Чудово. І надамо їй певного значення з самого початку. Наприклад, максимальна швидкість руху в нас буде 20. Або 15, давайте на початку. І тепер ми будемо казати, що швидкість не менше 12, менше 15. А ми будемо казати, що ця швидкість наша менша за максимальну. От, і тоді я можу не лізти у код, по цей код, да? А можу одразу ось тут, прямо на старті, задати цю максимальну швидкість, легко її змінити, і все чудово. Тобто не лізти у код. Тобто, суть у чому, ми можемо у зміні записувати ще певні значення, які нам буде неприємно змінювати по ходу програми. Тобто, я захочу змінити максимальну швидкість у якийсь момент, наприклад, для нашого автомобіля. Вирішу, що він рухається досить повільно. Тоді мені потрібно буде переглядати увесь цей код і дивитися, де оця максимальна швидкість є. Але навіщо, якщо я можу це запіхнути у якусь змінну максимальну швидкість? І просто записувати у неї прям значення на самому початку. І змінити максимальну швидкість тоді стає набагато більше. Так, підняла руку Настя. Будь ласка, слухаю.
А як зробити тут камені? І, здається, ви зробили те, що я вам вже декілька разів це й говорила, що ніхто не виграв в красках нуліку. А, я зрозумів, я якось не проглядав, якщо зараз на красках нуліка, а потім... У мене питання невеличке. А як ви, де ви знайшли надати максимальну швидкість значення 12? Дивись, нам потрібно пройти вкладку «Зміни», натиснути «Створити зміну». Тут вводимо це максимальну швидкість. Добре. От, чудово. Потім нажимаєш «Гаразд», і вона у тебе створиться. Я «Гаразд» не буду натискати, бо у мене вже ця зміна є. Зараз пройде помилка. Так, давайте я скрию цю максимальну швидкість. Так, ну і камінчики, да, сказала Настя, треба зробити. Давайте зробимо камінчики. Значить, для цього нам потрібно що знати? Нам потрібно знати координати нашої дороги. Тобто камінчики в нас можуть бути тільки на дорозі, фактично. Давайте, по-перше, додамо камінчики. Давайте, а в мене продовження. Давайте зробимо, крім цих камінчиків, ще машинки, щоб, типу, заважали вони нам їздити. Машинки, ну це буде непогано, але, на жаль, це вже буде наступний раз, бо ми трошечки тоді затримаємося. Так. Добре. Да, але спробуємо додати потім. Або в мене є навіть краще, я її потім позвучу. Коротше кажучи, шукаємо камінчики у скретчику. Камінчик складається фактично з двох камінчиків. Я оцей один видалю, залишу лише один. Бо мені один камінчик подобається більше. Я можу відрегулювати його розмір, наприклад, там до 50. От, щоб він став трошки меншим, щоб я міг проїжджати по дорозі. Або, наприклад, до 40. От тепер взагалі кайф. Тепер дивіться, де може заспавнитися камінчик. От якщо він заспавниться на краю дороги, то у нього буде координати мінус 51, 41. Отут, до речі, забув упомянути, що мапа у скретчику, да, вона складається так само із стрічок і стопчиків. Стрічка в нас позначена буквочкою І. Ой, стрічка, да, це правильно, стрічка. Вона позначена буквою X, тобто це у нас стрічка X. А стовбець позначений Y, буквою. Ну, щоб написати там стрічка, стовбець, це таке. От, значить, фактично, камінь, він має спавнитися десь ось там ззаду, за дорогою, ось там аж. Там далеко-далеко. Приблизно, нам треба визначити, да, стрічку, по якій заспавниться наш камінчик. Вибачте, да, я все ж таки переплутав, господі. X це в нас стовбець, а Y це стрічка, господи, все. Y це стрічка у нашого каменя, а X це стовбець, що ж це вже туплю під мене зняти трошки. От дивіться, значить, камінчик у нас має спавнитися десь там на початку. На початку мапи. Ну, там, наприклад, у нього буде стрічка, там, 180, давайте запишемо. Це у нас буква Y, так? Позначена буква Y. Так, зі стрічкою ми розібралися. Тепер, у нього має бути, ну, він має знаходитися у певній колоночці. По якій колоночці він може знаходитися? Якщо камінчик буде знаходитися ось на краю доріжки, то він буде знаходитися у мінус 60-й колонці. А ми ще не зробили один момент, який дуже важливий. Ми ще не зробили так, що можна поворачувати машинку. Повертати, так, да, супер. Зараз зробимо буквально пару секундочок. Тому що супер, вона я забужу про це. Вона може їхати тільки прямо, і ми в будь-якому випадку програємо. Супер, да, я щось про це забув. Окей. Дякую. Значить, зараз ми швиденько розберемося з камінчиком і потім перейдемо до поворотів. Да, забув я про це, капець. Значить, камінчик, якщо він спавниться ось тут з краєшку, то він би знаходиться у мінус 60-му стопчику. Якщо ось тут, то ну, там у 73-му. Тобто ми можемо якесь рандомне значення обрати з оцих, ну, між оцими числами, тобто мінус 60 і 73. Як нам дуже-дуже швидко зробити камінь? Дублюємо дерево, натискаємо образи, тикаємо обрати образ, знайти, вводимо
Так, зараз ми про гру це. Вводимо тут рок. Камінь. От у нас є рок. Зараз воно погрузиться трохи. От, додаємо камінь. Так, ну йде камінь. Тут вже довго грузиться, тормозить. Так, ладно. Щось тормозить у мене скретч. Дуже печально. Ось він вже не витримує. Давайте швиденько зробимо поворотики. Да? Оце гарне зауваження. Значить, як ми зробимо поворот? Поворот фактично це зміна колоночки, в якій ми знаходимося. Да? Тобто, повертаючись, ми змінюємо колоночку. Значить, якщо у нас буде натиснуто клавішу праворуч, то ми будемо рухатися у колонку, яка знаходиться правіше. Це значить, що нам треба збільшити нашу колонку, тобто збільшувати х. Наприклад, змінимо х на 5. А якщо ми натиснемо стрілку ліворуч, нам навпаки потрібно рухатися ліворуч. Це означає, що нам потрібно рухатися якби у протилежному напрямку, тобто праворуч, змінимо на х. І додамо ці умови сюди. Чудово, тепер машинка вміє повертати. А можете, будь ласка, це повернути спочатку, щоб я могла побачити весь код, будь ласка. А ось він. А можете показати, як ви зробили? Ага, ось. Угу, да, ось я розвернув його повністю. Подивіться. Є, дякую. За що звертається. Так, але є одна проблемка. Значить, дивіться. А проблемка в чому? У нас машинка заїжджає на траву. Жесть. Це погано. А ще можна Покажіть, де йти на траву. А, ось. Чик, я дерево. А чому через дерево проїжджають? А тому що ми не зробили так, щоб не можна було через дерево проїжджати. У мене є один питання одне. Можна зробити трошки інше. Можна зробити, типу, нам потрібно доїхати додому або до заправки, і потім ми, коли будемо десь близько вже, або на півдороги додому або до заправки, ми там буде стояти великий камінь, і ми в нього вризаємося, і, типу, гра закінчиться. Клас, такий тролінг від розробників. Так, намек, що буде друга частина. Слухайте, це прикольно. Це, як це буває, так, часто буває в деяких іграх. Ось, наприклад, я знаю одну гру по Playtime. Там в кінці ти їдеш на паровозі, і ти, коротше говоря, вризаєшся куди, і я не знаю, що там далі. По-моєму, немає далі частин. Ну, у нас буде частина, можемо зробити потім продовження, типу. Це прикольний роль. Окей, а давайте тоді зробимо так. Варіанти кінців гри у кожного різні. І, варіанти взагалі, як зробити гру так у кожного різні. Дивіться, опублікував вже цей проєкт. Я зараз скопіюю на нього посилання. Зараз одну секундочку. Так, ось у мене рейс. Так, боже, щось скрізь так довго грузиться, це просто капець, щось ми вже устав. Так, копіюю посилання. Відправляю вам. Все, тепер у вас є посилання на проєкт. Можете тепер брати оцей код і дроблювати його, як ви захочете. Можете додавати до нього кінцівочку. Можете, наприклад, створити якісь інші машинки, які будуть також цікаво. Що можете ще зробити? Можете спробувати попрактикуватися яким чином. Ми зараз, от якщо я запущу гру, можемо заїжджати на траву. Пробуйте, будь ласка, як домашнє завдання, яке маленьке вам буде, якщо захочете попрактикуватися, спробуйте зробити так, щоб машинка не заїжджала на траву. А в мене є питання. Можете, будь ласка, поставити цей код машинки? А дивіться, можете заходити, хто хоче за посиланням. От у вас відкриється таке саме вікошко, і натискаєте переглянути тут. І у вас буде не просто навіть картинка коду, а у вас буде весь прям працюючий код, і це дуже круто. Можна написати все те, що ми приписали до того.
Ось так, такий лайфхак. Так, ну що, друзі, добренько. Ми трошки затрималися, я дуже вибачаюся. Зараз хвилинку, ви ж хотіли, щоб я вам показала, що я робила. Та-да, звісно, давайте поглянемо. А, да, мені ж треба виключити презентацію. Да, будь ласка. Бачите мій екран? Ага, да. У мене декілька, я просто робила деякі з інтернету, тому що мені було цікаво. Ось що робиться. Тоді можна просто вимкати його. І дивитися на саме цей процес. Вау, прикольний візерунок виходить, мені подобається. Окей. Тоді наступний візерунок, це в мене був ось такий ось візерунок. А, квадратики, прикольно, прикольно. Добре, наступний. Зараз хвилиночку. І так, можна переглянути прапор України. А, прикольно. А, клас, прикольно. Це зроблено з допомогою олівця цього зі скетчупу, так? Так. Якщо я правильно знаю. Ага, прикольно, прикольно. Наступний раз тоді поглянемо на це олівчо. Зараз ось в мене залишилося два візерунка. Угу. На які, правда, можна дивитися хоч весь час. Ага, вау, прикольний такий візеруночок походить, мені подобається. Дуже класно, молодець. Дуже прикольно. І останній візерунок, який мені дуже таки сильно сподобався, ось такий. Ага, прикольно, прикольний теж. Вау, класно, молодець, так, супер. Да, до речі, якщо що, якщо хочете, то можете вже тоді наступного разу, мабуть, бо ми вже і так трошки затрималися, можете наступного разу поділитися своїми проектами. Всі-всі-всі, хто захоче, я з радістю перегляну, мені завжди дуже цікаво дивитися на ваші проекти. Так, молодець, Настя, дуже круто, дуже круті візерунки, програмки. Супер, молодець. Бажаю у подальшому також успіхів. Так, ну що, друзі, тоді ми можемо потихеньку закінчувати. Так, можливо, якісь питання у вас? У мене також немає. Супер, супер. Вибачте, що ми трошки затягнули наше заняття. Нічого. Добре. Ну тоді зустрічаємося у четвер. Як і обіцяв, будемо пробувати робити сайтик. Дроблювати. Да-да. Можете, будь ласка, в мене забрати хост, я не знаю, як зупинити тепер. Я зараз тоді. Так, як це зробити, Діна? Ну, окей, я зараз просто вийду. Я знаю, здається, Настю, а там є зверху нова студія. Вона може тобі допомогти там щось зробити. Нова студія. Так, зверху, там, де створити проєкт, там є нова студія. Так мені потрібно зупинити весь цей показ екрану, а не... Там, якщо нажати, там воно буде тобі, здається. Коли я це робив, я нажимав, то в мене щось, воно там, здається, ані. Ні, дивіться, якщо ви про презентацію, то я зараз просто, завершу цю зустріч і презентацію вам це автоматом, тому нічого страшного. Так, ну тоді добре, друзі, я тоді всім дуже дякую за увагу. Тоді зустрічаємося у четвер. Да, був дуже радий всіх бачити і вам дуже дякую. Тоді пока-пока, всім удачі. Приходьте у четвер. Пока-пока. До четверга, пока-пока. І вам всім гарного тижня, дякую. Пока-пока. Побачимось.